Ну що ж, друзі, коротке відео із розряду тих, я же говорив. Ось бачимо, в минулому відео нагадаю, я казав про те, що на нас рухається циклон. І ось вуаля. Він буквально за кілька хвилин почався. От, доволі таки потужний. Тобто іде сніг. Зараз близько вам покажу, наскільки камера дозволить. Можете бачити такі цяточки, це не глюк матриці, а це сніг. Він іде зараз, і фактично вже половину міста не видно. Не видно, він наближається. Це циклон. Ось, все ж таки я вгадав, що буде або мороз доволі потужний, або буде потужний сніг. І ось ми його маємо. Ну що ж, насолоджуємось дійством. А циклон тим часом рухається на місто.